Наша мета – надати можливість людям, які шукають себе в силах оборони, власне, знайти позицію, знайти частину, де вони можуть служити, де вони можуть себе реалізувати і де вони можуть захищати батьківщину. А які послуги буде надавати центр рекрутингу? В першу чергу це роз'яснення, де які вакансії є, в яких частинах, в чому полягає суть власне служби, де людина буде служити, з ким вона буде служити і чим буде займатися. І далі з цією метою пояснити людині, як правильно оформитися, для того, щоб зрештою потрапити на цю посаду. Чи є у вас інформація на даний момент, які військові спеціальності зараз найбільш затребувані в ЗСУ? Так, кожен тиждень цей перелік міняється. Це, звичайно, і ті спеціальності, які потребуються на першу чергу при виконанні бойових завдань, а також багато спеціальностей тилового забезпечення, логістичного забезпечення, тобто і також позиції, які, власне, будуть тилу. А яким чином відбувається відбір до ЛАД ЗСУ в центр проєктного? В першу чергу тут ми надаємо інформацію, надаємо контакт з військовою частиною, ми надаємо можливість зрозуміти, де і як можна служити, і що для цього треба. У цьому, власне, суть цієї діяльності. Далі все оформлення відбувається в ТЦК та ТСП відповідно до нормативу. Чи є якісь особливості рекрутингу людей, які не мають досвіду служби в армії? Особливість дуже проста. Для людей, які не мають досвіду служби в армії, в першу чергу буде забезпечено підготовку. Тобто мінімум один місяць людина отримує базову загальну військову підготовку. Далі, якщо позиція передбачає якусь специфіку, далі йде підготовка за фахом. Тобто в обов'язковому порядку людину вчать. На вашу думку, як центри рекрутингу можуть допомогти людям, які мають певні сумніви, можливо, там, чи не до війська, чи не йти, чи якісь там застороги? Власне, для цього ми створюємо мережу таких центрів, щоб можна було отримати відповіді на всі питання, і якщо є якісь сумніви, то всі сумніви зняти. А як плануєте свою діяльність надалі розробляти? Взагалі, скільки планується центрів рекрутингу? В кожному великому місті повинен бути такий центр. В першу чергу це обласні центри, але не тільки. Так само і по Полтавській області ми розглядаємо можливість відкриття не тільки одного центру, а й іншого. Чи є вже певна інформація про те, скільки людей було залучено вже на відкритих центрах рекрутингу? По Львову ми маємо інформацію, за фактично місяць діяльності звернулося понад 300 людей. В різному статусі всі заявники перебувають. Хтось просто отримав інформацію, пішов думати, хтось розпочав процес комунікації з військовою частиною, хтось вже оформлення, а хтось вже і служить. Добре, дякую.